У домі занепокоєні, адже можуть гарантувати надання допомоги Україні тільки впродовж кількох тижнів. Про це повідомив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він також повідомив, що Білий Дім готовий до переговорів із республіканцями для продовження фінансування. Кірбі наголосив, що у Конгресі є сильна двопартійна підтримка, однак є маленька група республіканців, яка хоче тримати всіх у заручниках.